Розв'яжемо задачу. Два кути трикутника відносяться як 3 до 4, а зовнішній кут третього кута дорівнює 140 градусів. Знайти кути трикутника. Нам дан трикутник АВС. Кут А відноситься до кута Б як 3 до 4. Кут Куцк є зовнішнім кутом цього трикутника і він дорівнює 140 градусів. Знайти кути трикутника. Якщо у нас відомий зовнішній кут БЦК, то можна спочатку знайти кут С цього трикутника, оскільки зовнішній кут з кутом С, вони суміжні, то їх сума дорівнює 180 градусів. Кут БЦА плюс кут БЦК Дорівнює 180 градусів. Кут BCA дорівнює 180 градусів відняти кут БЦК. Підставимо замість кута БЦК 140 градусів. І отримуємо кут БЦА. Він дорівнює 180 відняти 140 градусів. І дорівнює 40 градусів. Отже, ми знайшли перший кут нашого трикутника кут С 40 градусів. Тепер знайдемо кути А і Б. Для цього знайдемо коефіцієнт пропорційності. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді кут А буде дорівнювати 3х градусів. Кут Б буде дорівнювати 4х градусів. За теоремою про зовнішній кут трикутника кут БЦК дорівнює суми внутрішніх кутів несуміжних з ним, тобто кута А і кута Б, кут А плюс кут Б. Тепер з цієї рівності ми складемо рівняння. Кут А – це 3Х, плюс кут Б, це 4х, дорівнює кут БЦК 140 градусів. Розв'яжемо рівняння. 3х плюс 4х буде 7х, дорівнює 140, звідси Х дорівнює. 140 поділити на 7 це буде 20. Це ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Залишилось знайти кути А і кути Б. Кут А буде дорівнювати 3 помножити на х. Х у нас 20, тому 3 помножити на 20 дорівнює 60 градусів. Кут Б дорівнює 4х. Х у нас 20, тому 4 помножити на 20 дорівнює 80 градусів. Ми знайшли всі кути нашого трикутника. Запишемо відповідь. Кут А дорівнює 60 градусів, Кут Б дорівнює 80 градусів. Кут С дорівнює 40 градусів. Задача розв'язана.